У нас зареєструвалося 40 депутатів. Кворум є, тому дозвольте роботу пленарного засідання 35-ї сесії міської ради оголосити відкритою. На початку сесії міський голова привітав іменинників із знаменною датою. Шановні депутати, у нас вже традиційно ми розпочинаємо роботу сесії вітаннями наших іменинників. 30 січня відзначив день народження Дмитро Ігорович Ушмаєв. В лютому місяці відзначили свої дні народження Шарапов Денис Олександрович, до речі, була ювілейна дата. 18 лютого Шаракашвілі Юлія Юріївна. І 22 лютого Левітас Ігор Маркович. Дозвольте привітати ще раз наших іменинників, побажати щастя, здоров'я, процвітання і гарної співпраці на благо нашої громади. Сьогодні в пленарному засіданні нашої 35-ї сесії міської ради приймають участь народний депутат України Міщенко Сергій Григорович, а також депутати обласної ради Корнійчук Микола Петрович та Смирнова Мирослава Михайлівна. Після довгих дебатів депутати затвердили порядок денний. Хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний, прошу голосувати. Будь ласка, хто за? Хто проти? Утримались. Два чоловіка. Рішення приймається. Першочергово було розглянуто 74-те питання про будівництво багатофункціонального громадського центру. Шановні депутати, я ще раз, хто за те, щоб 74-те питання включити в порядку розгляду першим, прошу голосувати. Будь ласка, хто за? Давайте компромісний варіант знайдемо. Дійсно, хто за? Всі за. Хто проти? Проти немає. Хто утримався? Немає. Переступаємо до 74-го питання. Будь ласка. На сесії були присутні представники громади. Люди прийшли дізнатися, що будується на території колишнього будинку культури. Ми прийшли сьогодні на сесію для того, щоб висловити вам своє відношення до будівництва, яке відбувається в міському парку. Численні публікації в засобах масової інформації міста, де, так би мовити, замовник будівництва, яке розпочалось в парковій зоні, обумовлював всі питання про це будівництво, яка перспектива його, як це гарно для міста. Але він не сказав про одне єдине, що ж там будується. Ми побачили тільки ширму, БГЦ. Слово від забудовника взяв Василь Радіонов. Але мені здається, скільки ми говоримо відносно тих умов, на яких реалізується цей, я можу сказати, 100% чудовий проєкт для міста Бориспіля, чудовий проєкт. Відносно того, що тут буде молоді, от зараз останні два ряди, там знаходиться дуже шановна наша прослойка жителів Борисполя, яким багато, мабуть, за 70. Я скажу, що і їм знайдеться місце в цьому залі. Їм знайдеться місце і в цьому комплексі. Там багато не тільки торгівлі буде, там багато буде таких моментів, які дійсно будуть по душі. Оскільки будівництво багатофункціонального громадського центру викликало обурення депутатів, виступаючому було поставлено низку питань. На прошлій сесії ми просили виконавчі органи також попередити забудовника, щоб він нам надав план будівництва, архітектурні там ансамблі, що повинно бути. Я бачу, ви прийшли з порожніми руками. Ставилися про завдання забудовнику? Я відповім на це запитання, що три шановні комісії, які дійсно були в повному складі на будівельному майданчику, познайомилися абсолютно зі всією не тільки проєктною документацією, а самим процесом будівництва. Управління архітектури міської ради в повній мірі познайомилось. Мені здалося, мені на сьогоднішній день віриться в тому, що вони проінформували в повній мірі депутатів для того, щоб це питання було закрите. У 2008 році, коли заключена була угода про оренду цієї земельної ділянки,
дійсно була така, будемо говорити, обтяжлива умова відносно цього залу. Але тоді вирішувалося питання таким чином. Дійсно, ми робимо зал і не сплачуємо пайові внески, тому що іде один елемент і другий елемент, вони абсолютно, так сказати, дуже обтяжливі. Вийшов закон, згідно якого ми не маємо права не сплачувати, тому що потрібно сплатити. На сьогоднішній день заключена угода про перерахування до місцевого бюджету близько 4 мільйонів гривень. Хочемо ми чи не хочемо, ми цю угоду повинні будемо виконати. З огляду на інші елементи підняття культури в місті Борисполі, на сьогоднішній день підприємство фінансує, от Борис Абрамович не дасть мені збрехати, ще деякі наробки, які, мені хочеться вірити, в найближчий час можуть бути реалізовані достатньо успішно. Це відносно театру, відносно культурного центру і таке інше. Але основна умова, яка була поставлена на 2008 році, підкреслює, виконується, буде виконана. І всі побажання, які на сьогоднішній день можуть поступити, ми і в пресі сьогодні публікуємо, відносно навіть назви, відкрили конкурс, відносно всього іншого, свої ініціативи проявляємо, молодь дуже багато пропозицій здала, вони будуть враховані, звичайно. Василь Семенович, тут два надійшло запитання, тоді перше, супермаркет буде у тому приміщенні, це одне питання, і друге, чому нинішні ескізи, опубліковані у пресі, не мають нічого спільного із тим, що показували торік у сесійній залі? Дозвольте, я з другого питання почну відповідати. Я вам скажу відверто, мені ті ескізи, які я демонстрував на останній сесії в січні, відверто кажу, подобається в 10 разів більше. І я дуже був розчарований, коли архітектори мені сказали, що потрібно будувати саме так. Ми 2 місяці зробили тайм-аут, ми не погоджувалися. Ми знали, навіть не тільки, тому що мені, якось експромтно не сподобалися саме ті зовнішні, так сказати, той зовнішній вигляд, який на сьогоднішній день не тому, а тому, що він втричі дорожчий. Це керамогранит, це дорогі. Ті ескізи, які, так сказати, ми запропонували, особисто я запропонував, щоб вони зробили, вони, як вони сказали, архітектори навівають дужком 60-х років. І на сьогоднішній день вони говорять, місто повинно розвиватися в рамках сьогодення, навіть не сьогодення, в рамках завтрашнього дня. Сьогодні існує такий напрямок архітектури, як неопластицизм, про який я не чув. Я не архітектор, я не чув. Але вони кажуть, дійсно, на сьогоднішній день в Києві там декілька таких будівель, які в такому архітектурному стилі збудовані. Які архітектори? Тому на сьогоднішній день архітектурна майстерня мрія, вони достатньо, так сказати, предметно. Відносно другого питання, чи супермаркет, ми чудово розуміємо, ви чудово розумієте, для того, щоб функціонував будь-який центр достатньо успішно, повинні бути якорі. І от одним із якорей відносно супермаркетів пропозицій було дуже-дуже багато. Ми віднайшли саме таких, які не тільки на нашу думку, а на думку абсолютно всіх незалежних експертів. Самі найкращі – це світовий лідер в торгівлі продуктів харчування по якості, по швидкості, по контролю за термінами зберігання саме СНЕП, по чесності до потребителя, відносно цього – це Біла. І так, дійсно, вона згодилась, не дуже просто вона згодилась. Я не говорю відносно Макдональдса, 3 місяці вели переговори, вони чути не хотіли відносно Борисполя. Маленьке містечко, що нам робити? Ми не в одному районному центрі не присутні, говорять, на Борисполі. Але в кінці кінців вони не просто погодилися, а погодились на двоповерхову. Зараз я закінчу думку, давайте. Вони на двоповерховий згодились, на Макдрайв, на Маккафе і саме основне на інтерактивну складову, на столиках будуть стояти комп'ютери, щоб молодь могла грати між собою в різні сучасні ігри. Відносно всього центру, хто буде управляючим оператором, хто завтра, після його, як запустять, буде хазяїном там. Чи маєте на увазі, хто власником буде? Завтра буде хазяїн. Ну хазяїном що? Власником? Власником чи директором? Власником. Той, хто сьогодні є забудовником. Той, хто є забудовником. Ну, я не представляю, безпосередньо, я представляю такі інтереси забудовника, тобто компанію, яка не безпосередньо реалізує на сьогоднішній день проєкт. В певній мірі і я можу сказати, якщо це вас задовільнить. В певній мірі і я. Пане
скажіть, будь ласка, яке відношення ви маєте до кіпрської офшорної компанії Триглав Сервіс Лімітед? І яке відношення вона має до Біопрому? Кіпрської офшорної компанії Триглав Сервіс Лімітед. Це питання яким чином пов'язано з... Хорошо, хто засновник, хто в Біопром? Якщо ви зараз з'їжджаєте, то я скажу. Кіпрська офшорна компанія, шановні колеги, шановні громадяни, сьогодні є власником в тому Біопром. Тому те, що ви не хочете відповідати, то я прошу дати доручення зараз держреєстратору Бориспільської міської ради. Принести витяг, де показати, що сьогодні офшор володіє Біопромом. Ну чого ви зараз не говорите про? Буде нам будувати, почекайте. Кіпрський офшор. Мене поражає не те, що ви взяли зараз, не сказали, що це правда. Але я не до того, ну, це ваше право сказати чи ні, але я офіційно подарую вам витяг. Що це за кіпрський офшор? Я думаю, Борисполь впаде після цього. Хто учредитель? Хто учредитель? А це велике має відношення. Велике, почекайте. Ну сьогодні, почекайте, корумпованими зв'язками, на користь певної офшорної компанії, діються певні там поблажки, я не знаю, підписування, невнесення, внесення і так далі, тому подібне. Я хочу почекати. Внесення є. На сьогоднішній день я хочу знати, почекайте. Я хочу знати. Відносно бойових внесків. Подождіть. Ви задали, ви не відповіли, я ж за вас скажу. Якщо не так, поправте мене. Тепер люди добрі. Зараз тільки що сказала молодь за податки, робочі місця. А в нас сьогодні декілька мільйонів вивели в офшор, обналічили. Сховали на Кіпрі, не заплативши податки, коли продавали певні підприємства. Заводять сьогодні в Борисполь. І кажуть, будемо ось. Культурний центр будують. Я ж, почекайте, я порядний, я почесно вам кажу. Тепер скажіть, будь ласка, я звертаюсь до Анатолія Соловйовича, звертаюсь до вас. За що голосував Годунок Ярослав Миколайович, коли був той созив депутатом, за який я зараз краснію і хочу відрубати собі руку? Я зараз заявляю при всіх, що якщо зараз мене ошукали, я складу депутатський мандат і піду з цієї сесії, щоб не чорнити себе в своєю присутністю тут. Але я даю слово всім. Я голосував, і я зараз підтвердять всі, хто тут були, і звертаюсь до прокуратури, перевірити. Я голосував за будинок культури з елементами, з якими було сказано, будинок культури. Другий раз я бачив і третій, і четвертий раз, фасади і ескізні проекти, ті, які я бачив, красиві, чудові, які зі мною ніхто не погодив, як з депутатом, яким начхали на мою думку, і сьогодні чхають на тих, хто тут сидять. На всіх, тому що ви зміни нам не показали. Те, що ви на нашу вимогу потім, коли приїхали три комісії, щось показували, то це вже коли ми почало бурлити отут, оці люди. Тоді ви показали. А тоді чому ви не передаєте зал на 300 місць, на 500, на 800, як ви казали? Чому цього немає? Чому ви не хочете підписати? Відповідаю на запитання. Договір, інвестиційна угода, вона підписана. Згідно неї прораховані відрахування до місцевого бюджету. А відносно елементів надання послуг цим залом... Одною з основних умов передачі вам земельної ділянки було те, що ви передасте громаді міста Борисполя зал. Ну це ви так хочете чути відносно того, щоб ми хотіли передати. Сам факт, що йде така жвава будівля, говорить про те, що на сьогоднішній день в місті появиться будівля, яка прикрасить це місто. І це місце перш за все. Це територія парку та відпочинку, культурного парку, розумієте? Культура. І коли люди обговорювали це питання ще на тих сесіях, коли були п'яте скликання, четверте скликання, так людям говорили, що немає коштів збудувати місто, яке має 56 тисяч населення, за свої кошти будинок культури, і немає інвестора, який безкоштовно збудує будинок культури. Громада міста, коли обговорювалося це питання, вона давала свою згоду на будівництво культурно-мистецького та розважального комплексу і тільки тому, що їм обіцяли збудувати безкоштовно зал на 800-600 місць. І цей зал буде муніципальною власністю. І це правда. І це правда. Це люди давали згоду. Відповідним рішенням 2007 року
Така вимога громади міста була депутатами третьої сесії затверджена, прийнято рішення. І там я не можу говорити, яким пунктом, але було передбачено, що забудовник зобов'язується в місячний термін заключити договір про участь у відрахуванні на соціальні потреби і скласти договір майнових відносин. За тим договором і повинно було бути 600-800 місць в громаді міста, і там цей зал, він повинен бути концертним залом, щоб там не на стадіоні нам, не десь в будинку міськвиконкому виступали. Нема ж де проводити ніякі заходи культури. Я хочу, щоб всі почули, щоб там хай залишається той Макдональдс, але щоб там не було білий. Зробити промислову групу товарів. Розумієте, є піраміди, подивитися що. Я думаю, що в невеликому буде убитку забудовник, коли там не буде білий, щоб не було свинушника елементарного парку. А хай буде вже Макдональдс і буде промислова група товарів. Оце ми така пропозиція. Зал. Зал взагалі не розглядається нічого. Зрозуміло. Хочу нагадати минулому созиву і розповісти нашому, що було три сесії. Перша це була про надання дозволу на збір матеріалів та погодження місця розташування. Друга сесія це було про затвердження матеріалів погодження місця розташування та про передачу товариства Біопром в оренду. У всіх документах, у всіх цих трьох рішеннях, а також в проєкті землеустрою звучить всі висновки надані, в тому числі відмова на той момент комунального підприємства «Парк», яке відмовилось на користь будівництва багатофункціонального громадського розважального та розважального центру. Слово «торговля» або навіть розуміння того, що там буде продуктовий магазин, ні в одному висновку не було згадано. Тобто, якщо ми змінили БГЦ, зробили БГЦ, і в тому як, в вигляді, якому воно зараз є, що там буде супермаркет, потрібно перероблювати і робити новий проєкт землеустрою. Кінець 2011 року приходить до нас Василь Семенович, показує проєкти, ми дивимося ці ескізи, нам подобається. Звучать наступні репліки про те, що 93%, що там буде підземний дворівневий паркінг, який буде розміщуватись під землею і на першому поверсі цієї будівлі. Є аудіозаписи, ми їх, Борис Вікторович, нам надав, ми прослухали, як там що було, то звучало і так далі. На сьогоднішній день ми маємо парковку вздовж Київського шляху, яку ми бачили також в проєкті, який пройшов державну експертизу. Дійсно, Василь Семенович правду сказав, ми виїжджали до нього і дивилися, я бачив на власні очі цей проєкт, в якому паркінг розташований вздовж вулиці Київський шлях. Тобто від майже кінотеатру і до повороту на вулицю Травневу будуть, де зараз зелена зона, де трава росте, там будуть парковки під каштанами. А каштанів не буде, мабуть. Я не знаю, щодо каштанів, нам казав, Василь Семенович казав, що це може бути екопарковка. Як вона виглядає і чим вона... Я просто не знаю, може дійсно це треба, але я цього не знаю. Я буду тільки факти казати, що ті соціалістичні дослідження кол-центром, які ми провели, однозначно говорять за те, що люди в Борисполі, більшість, 90%, хочуть на цьому місці мати те, що було раніше. Тобто мати місце, де громада буде проводити свої заходи. У нас місто Бориспіль єдине в Київській області, майже єдине, чи в Зурівці немає, де немає свого клубу, де немає свого місця, там, де проводяться концерти, заходи, таке інше. Тому люди однозначно хочуть, щоб на цьому місці був такий клуб, чи таке місце, де були б такі заходи, концерти проводити. Але питання в наступному, що треба заключити інвестиційний договір не про гроші, а треба зробити інвестиційний договір, кому буде передано це приміщення. І я впевнений в тому, що законом, да, передбачається грошова передача,
але можна знайти вихід із положення, щоб задовольнити і громаду, і забудовника, якщо це є бажання, про те, щоб ці 500, 600, чи скільки там місць, і збурення зразу зникне, тому що це буде громаді, і ніхто не буде ходити на поклон до власника цього центру і просити, що там проводити. Бо скажуть, а в цей час проводиться інший захід. Вони заплатили за це гроші, то почекайте на вулиці, будь ласка, робіть свій захід. І тому, якщо ви не власники, то зрозуміло, що ви будете тільки прохателями того, щоб там щось відбувалося. Це мирний, конструктивний шлях. Але я дивлюся, що до цього мирного, конструктивного шляху дуже далеко у вас, в зв'язку з сьогоднішнім розглядом цього питання. Інший шлях – це військовий. Що кажуть питання, які ми задавали через кол-центри? Чи будете ви відстоювати свою позицію відносно того, щоб будинок культури, чи зал, чи як це називається, його як громадянин і як мешканець міста Борисполя. Більшість із тих, хто дали відповідь, сказали так, а це більше 60%. Тобто це активна частина населення, яка, зрозуміло, хоче, якщо до нього не прислухаються, то будуть інші якісь дії. Я б дуже не хотів би, щоб військові ці дії були. Від молодіжного парламенту до зали звернулась Олена Корнієва. На її думку, така будівля стане окрасою нашого міста. Вот, я би хотіла відмітити кілька плюсів тільки застройки вот этого многофункционального торгового центру. Первое, уже говорили, это новые рабочие места. Второе, это инвестиции в бюджет. Многие говорят о Доме культуры, но после того, как будет построено это здание, будут дополнительные средства идти в бюджет, и можно будет благодаря этим средствам, потому что вот говорили, что собрали всего лишь только 100 тысяч, да, можно будет построить Дом культуры. Есть очень много мест. Место на старой пожарке, там, где сейчас пожарная часть старая. Есть много мест, где можно построить этот Дом культуры. Второе, это туризм. А Борисполь отличается от других городов тем, что у нас есть аэропорт, место, где кипит вся жизнь. Мы являемся коридором в другой мир, и было бы здорово, чтобы в этом центре присутствовал дух разных стран и дух также украинской культуры. Вот, например, такая инсталляция, как «I love Борисполь». Если кто был в Амстердаме, в Голливуде, там огромными буквами написано «Амстердам». А в Голливуде, да, сверху большими буквами написано «Холливуд». Это интересно, когда-то это было просто идеей. Сейчас это культурная достопримечательность. Почему бы нам в Борисполе тоже не иметь такую культурную достопримечательность? Также было много идей. Например, в украинском духе это бронзовая скульптура, как в Одессе множество скульптур. Если вы ездили в Одессу, смотрели, да? Украинская бабушка с чем-то традиционным в руках. Это интересно, приезжать сюда, смотреть, фотографироваться, радоваться, проводить время с пользой, с развитием. Вот, это не просто торговый центр, это как, в нем будет изюминка, в нем будут архитектурные инсталляции. Четвертое. Новые операторы и торговые марки. По поводу Макдональдса хочу сказать лично свое мнение, мнение своих друзей. Это не просто вредное питание. Это место там, где не пьют и не курят. Там, где есть зона Wi-Fi, и она достаточно большая. Поверьте нам, молодежи, это очень нужно. Хорошо, что за такими большими, как Макдональдс, предприятиями смогут подтянуться также и другие. Такие, как Starbucks, например, кофейни, если вы знаете. Такие марки, как Zara, как Intertop. Я бы, например, очень бы хотела их видеть в Борисполе. И я уверена, что многие очень, и молодежи тоже хотели их видеть в Борисполе, а не ездить в Киев. Я выходные бы хотела проводить в Борисполе. Я бы хотела пить чашечку кофе с утра, я бы хотела наслаждаться, я бы хотела интерактивно общаться с друзьями. Я хотел бы все-таки прислушаться к тому, что сказал Сергей Григорьевич Віщенко. Заметьте, что он ни слова не сказал про то, что Верховною Радою будуть виділені кошти і так далі, тому що він знає реальну ситуацію в країні. І те, що сьогодні зробили заяви, що ми там зберемося по цій глині і побудуємо будинок культури, я вам чесно кажу, я теж наївно думав, в 2006 році в моїй програмі було теж записано. Мабуть, кожен із вас, хто йшов в 2006 році, сказав, я побудую будинок культури. До мене були такі придурки, дураки, що вони не могли, а от я такий розумний, я прийду і побудую. Я зрозумів, коли я пробув на цій посаді 4,5 роки, я зрозумів, що ми його не побудуємо в класичному розумінні той будинок культури, який ми хочемо всі, в принципі, тут, по-моєму, всі однодумці за будинок культури. І в 2010 році я вже цієї турниці, вибачте, в своїй програмі не писав. Але те, що нам повинен бути це місце, концертний зал і так далі, по-моєму, тут однозначно. Тому я все-таки хотів би в інше русло перевести нашу сесію, те, що сказав Сергій Григорович.
Настільки сьогодні багато вилито негативу, позитиву, я не знаю. Не то, що нам не допомагає сьогодні конструктивно говорити. Будь ласка, я все-таки хотів би поставити таке питання, задати питання Василю Семеновичу. Готові ви, не готові? Значить, за цю залу, тут принципове питання, і в 2006 чи в 2007 році, коли ми голосували, пам'ятаю, Володимир Миколаївич задавав навіть питання, де буде цей зал, на першому поверсі чи на другому? І говорив по бажання. Я хотів би, щоб він був на першому поверсі. Я пам'ятаю, я на пам'ять, слава Богу, не жаліюся. Так от в даному випадку питання, сьогодні принципове питання, за цей зал. Ми можемо сьогодні прийняти рішення, звернулися до мене депутати, я, до речі, мав його намір якраз в кінці, поставити на голосування, це відповідь, чи я замовчу, чи не замовчу. Яке ви приймете рішення, моїх бізнес-інтересів там немає. Всіх засновників, ні мене, ні моїх родичів немає. Тому, щоб зняти всілякі питання. Тому в даному питанні, ключове питання, оцей концертний зал. Якщо ми зараз припиняємо будівництво, я розумію, що класно тут, те, що хочуть люди чути, дехто заявляє, припинили ми. Було 24 роки там гадюшник, продовжиться ще на 20 років гадюшник. Те, що ви говорите за дерева, що вам заважало, будь ласка, до цього часу, до 2008 року посадити дерева? Давайте виходити із реалії, які є на сьогоднішній день. Тому в даному випадку я все-таки хотів би задати зараз це питання Василю Семеновичу, те, що сказав Сергій Григорович. Тобто він дуже класично намалював з урахуванням досвіду вже його роботи в Верховній Раді, як можуть розвиватися ці події. Вони можуть розвиватися мирним шляхом, можуть дійсно правоохоронні органи залучитися. Так, і третій варіант, він самий для нас дуже поганий, тому що в результаті, не дай Бог, що проліться кров, це коли люди вийдуть, там стануть і так далі, і буде протистояння в такому плані. Тому ключове питання, як на мене, правильно, Сергій Рович? Абсолютно правильно. Тому, Василь Семенович, будь ласка, тому що ми зараз людям не цікаво. Зонування, як ми його приймали, проводилися громадські слухання, депутати мали можливість висловлюватися, були згодні, були не згодні. Досконалих документів ніколи не було і не буде і надалі. Це, на жаль, реалії нашого життя. Будь ласка, Василь Семенович. В функціональному громадському центрі дійсно буде на умовах таких, які були визначені в 2008 році. Вона, ще раз наголошую, в проєктних документах є. Про це ви можете запитати на будівельному майданчику у генерального підрядника. І він про це знає. Яким чином, підкреслюю, вона архітектурно буде існувати на сьогоднішній день, я не можу сказати, тому що будівельники мене зрозуміють. Згідно того, яким чином ми знайдемо експлуатанта, будемо говорити, цієї зали, той сформує технічне завдання, у нас досить ще часу. Шановна громада, шановні колеги, шановні присутні, мені як корінному бориспільцю вражає мене не те, що сам факт незаконного будівництва, мене перш за все вражає те, що з яким цинізмом нам з вами навішали, що там буде. Ніхто ж правди не сказав, тому отакий сумбур і вийшов. І спровоковано було, перш за все, публікаціями самого забудовника. Ну так чи не так? Перші опублікували. Сказали, маємо сюди те, що маємо. Я хочу сказати слідуюче. Я бачу, що сьогодні війни не треба об'являти. Треба якимось мирним шляхом підійти до цього питання. Розірвати не вдається. Розірвати можна. Можна розірвати. Мирно. У мене, наприклад, я довго слухав всіх, і виникло таке. Така пропозиція. До цього часу те, що розказував Василь Семенович, ніхто нічого не зрозумів. Який там зал буде? На скільки місць? І кому? Кому він буде? А це сьогодні основне питання. Що це за зал? Де він буде? На скільки місць? І буде, щоб він був розпоряджений територіальною громадою, тобто міської ради. От і люди щось можуть тоді пробачити, ці всі, що представляють нашу територіальну громаду. І останнє. Анатолій Соловійович, зрозумійте правильно, люди виступають сьогодні не проти міського голови. Люди виступають від цього факту будівництва. І повторюю, воно не зовсім законне. Сьогодні вели масу фактів, що воно незаконне. Не все так чисто, як здається на першій полі. Я ще наведу ще штук два. Не перебивайте ще молодшим. Не перебивайте. Тому, Анатолій Соловійович, сьогодні міська громада щиро вдячна вам, що ви проявили стійкість, рішучість і не пішли на фальсифікацію результатів виборів до Верховної Ради у жовтні минулого року. Так чи не так? Так. Я думаю, що сьогодні для того, щоб зберегти довіру депутатського корпусу і міської влади перед нашою територіальною громадою,
Думаю, що у вас знайдеться виваженості і мудрості, щоб прийняти те рішення, яке сьогодні потрібне людям. Дякую за увагу. У сесії взяла участь депутат Київської обласної ради, секретар фракції «УДАР» Мирослава Смирнова. Я особисто сьогодні сюди приїхала, щоб на свої очі і на свої вуха почути те, що тут відбувається. Дуже добре, що я сьогодні все це почула, та й особисто я буду доповідати нашому попередньому голові фракції, який зараз є депутатом Верховної Ради Артуру Палатному, який є замом Кличка. І до цього питання ми будемо сьогодні приділяти йому увагу цьому питанню. Так само маю їхати, тому що сьогодні погоджувальна рада о 2-й годині в обласній раді. І я голові фракції теперішньому доповім це питання. І в четвер на сесії, я думаю, що ми це питання піднімемо, щоб ви не сумнівалися, що ми цікавимося і вирішимо проблеми громади. І ще один момент. Виступала тут жінка, не пам'ятаю, як вас звати, але ви говорили про те, що помилки треба виправляти. Так, я думаю, що це болісно робити і виправляти свої помилки. Вони так само є і у нас, ці помилки. Так, але якщо в організмі є пухлина, то її краще видалити, щоб весь організм потім був здоровіший. Тому я вам скажу так. Ті депутати, які зайшли від фракції «УДАР», від партії «УДАР» в Бориспільську міську раду, які не дотримуються вимог статуту, які не голосують одностайно з фракцією і не підтримують громаду, я буду ініціювати ваше виключення з партії, і публічно ми про це будемо говорити в Борисполі і всій Київській області, щоб люди знали, що якщо ви заходили і декларували європейські цінності, і декларували підтримку партії і підтримку лідера, то ви не одні тут сидите. Ви представляєте, ви обличчя партії, так? Ви обличчя громади. Тому майте совість і підтримайте громаду. Дякую за увагу. Наприкінці сесії депутати запропонували компромісний варіант рішення – призупинити будівництво багатофункціонального центру та створити комісію, яка проконтролює забудовника. Хто за те, щоб перше призупинити на даний момент будівництво в парковій зоні міста Борисполя будівництво багатофункціонального громадського центру? Так, як воно звучить, подумав. Хто за, прошу голосувати, будь ласка. Хто за? Призупинити. Призупинити. Хто проти? Проти один. Хто утримався? Один. Рішення приймається. Друге. Значить, хто, будь ласка, подавайте свої кандидатури, хто хоче увійти в цю комісію для переговорів по цьому питанню. До складу комісії увійшли депутати та члени громадськості, на чому наголосив Борис Дармостук. Я читаю: Корнійчук, Гопанчук, Кузьменко, Бистрик, Сьодзінко, Адамовський, Кручинін, Денисов. Подождіть, ви 8 чоловік оприділили, вже 9. Як ви скажете? Шапіро Борис Абрамович. Шапіро, 9. Так, годинок включений чи ні? Нема. Включить годинка. Годинок, все. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Я просто вам кажу, що в тому плані це вже якби і прохання до всіх нас, і до мене в тому числі. Я ж осторонь теж не буду стояти. Ті гарячі заяви про те, що зупинити, значить, розірвати і так далі. Ну просто далі слідуюче питання. Це не Комсомольське озеро, що ми розірвали. Слава Богу, там нічого не було збудовано. От ми вже вклали майже мільйон, толку того немає і не буде й надалі. Тут трошечки інше питання. Ми, щоб не втягнулися в судові тяжби, ну це таке півбіди, будемо судитися. Щоб потім отой пам'ятник не стояв до 2015 року. І тоді буде ситуація, повернеться зовсім по-другому. Розумієте? Ті, хто сьогодні кричали за розірвав, вони завтра будуть не зовсім гарній ситуації. Тобто, щоб цього не сталося, то треба всім нам достойно вийти з цієї ситуації. Цивілізовано, красиво, як ми це раніше демонстрували. Дозвольте роботу пленарного засідання 35-го сесії. Ні, ну ти сказав, що 3 минути було. Субтитры сделал DimaTorzok.